Вітаю, в ефірі програма тема дня у студії працює Олександра Тронь на Дніпропетровщині. Спільно з німецькими партнерами впроваджують нову дуальну систему освіти в професійно-технічних закладах. Саме про це та про проблеми профтехосвіти ми будемо говорити сьогодні разом із нашим гостем. А саме ним є заступник директора департаменту освіти і науки Дніпро ОДА Антон Димура. Доброго вечора, пане! І перш ніж почати розмову, пропоную нагадати, коли і як почалася співпраця з німецькими партнерами.

Підготовка кваліфікованих кадрів, визначення затребуваних спеціальностей, нова система навчання в ПТУ, головні напрямки співпраці обласної ради та німецької організації Нордметал. Нову стратегію запровадження дуальної освіти на Дніпропетровщині розробляли на круглому столі разом з німецькими експертами. Захід організований в рамках українсько-німецького партнерства, яке почалося у минулому році. Голова Дніпропетровської обласної ради Глі Пригунов підписав протокол про трирічне співробітництво з німецьким організацію організацією роботодавців Нордметал метою договору є вивчення та запровадження на регіональному рівні досвіду Німеччини з підготовки професійних робітничих кадрів. Проект буде тривати протягом трьох років з можливістю продовження ще на три. Пане Антоне, і давайте ще повернемося до 2017 року. Так нагадаю, також що профтехосвіта Дніпропетровщини стала одним з учасників експерименту у 2017 році, проголошеним Міністерством освіти і науки України запровадження дуальної форми навчання підготовки робітничих професій. І от було прийняте рішення до експерименту залучити Криворізький професійний гірничо-технологічний ліцей, який плідно співпрацював з падкривбаз Заліз Рудкомом. Проект. Стартував у вересні 2017 року, і, власне, їхній досвід став як таким підґрунтям для співпраці з німцями. Чи правильно ми розуміємо це? Ну, давайте так. Перше, це ну, що є таке дуальна система освіти. Дуальна система освіти це коли в закладі, ну, європейська модель, професійна школа. Там не кажуть профтехучилище, там кажуть, є скул. Є Вedшку, Локейшн, Рексин, Треншкол. Професійна школа це заклад, де є ну, фактично поглиблена профільна теорія і трошечки практики. Це частина навчального процесу, а інша частина дуо, друга проводиться на підприємстві. Бо замовник у професійної освіти, замовника два. Це громада, бо нам треба, якщо взяти, наприклад, Ну, приміром, підготовку водія для маршрутних таксі. Те, з чим ми з вами, шановні, маємо, друзі, маємо кожен день стикаємось, коли нам з вами, як громаді, що ми хочемо від маршрутника, щоб він їздив згідно правил дорожнього руху, щоб коли ми до нього сідаємо в салон, він нам казав «Добрий день», коли ми виходимо з машини, якщо почуєш від маршрутника вдалого дня, мабуть, ви знаєте. Мабуть, весь потім весь день будеш посміхатися Дійсно, з гарним буде настроєм. День. Тож, як суспільство, ми є замовником культурних культури, високого рівня культури у робітничих кадрів, а як роботодавці, другий замовник роботодавцю, треба, щоб той же водій маршрутного таксі їздив е, обережно, е, охайно ставлячись до машини, щоб не рвав гальма, не рвав щеплення. Тож, там зберігав пальне в машині, так. Тож, роботодавець, суспільство має теорію, роботодавець забезпечує практичну частину навчального процесу. І цей досвід у нас був ще за часів Совітського Союзу. Потім, коли почали приватизацію, Міністерство освіти, коли побачили, що нові власники підприємств. Неефективно ставляться без розуміння ставляться до питань підготовки робітничих кадрів, до питань збереження навчального процесу. Професійні заклади забрали на баланс міністерства освіти зараз, коли у нас відкрилось вікно можливостей для людей працювати, зокрема в Європі, коли люди одержали можливість за ту ж саму роботу отримувати в три, чотири-п'ять разів більше, люди поїхали працювати. Сподіваюсь, тимчасово за кордон. Наші місцеві роботодавці, ті, хто фахово займаються своїми питаннями, цю проблему розгледіли наперед за декілька років. І вже декілька років ми ведемо на рівні міністерства освіти, на рівні регіональних органів управління освітою, ведемо дискусію з нашими роботодавцями про необхідність докорінного зміни, докорінної зміни ставлення до питань підготовки робітничих кадрів. Тож зараз саме ми переходимо до німецької системи координат, дуальної системи підготовки робітничих кадрів, коли саме роботодавець забезпечує е, практичну частину навчального процесу на підприємстві безпосередньо на, на підприємстві. Коли роботодавець, якщо взяти німецьку систему, то в Німеччині, приміром, роботодавець навіть стипендію учню платить не бюджет, а роботодавець. Тобто, в залежності від того, як цей студент навчається, так, і власне практичне заняття, мабуть, також впливають. В залежності від того, як студент навчається, в залежності від того, яку роботу він виконує, що йому можна довірити, це дуже добре, бо і роботодавець фактично проводить профорієнтацію. Бо якщо от давайте. Тобто роботодавець є замовником так, на необхідну так. кількість. Спеціальності так, ну, певного напрямку? Звичайно, як у нас зараз відбувається набір до навчального закладу, наші викладачі йдуть до шкіл і кажуть дітям, шановні діти, приходьте до нас, бо у нас, ну, приміром є девограй профтехосвіти. Це добре, але що далі? А, якщо змістити акцент, якщо до дітей, до батьків дітей піде замовник кадрів, піде роботодавець і скаже, шановні батьки, у мене на підприємстві такий-то соціальний пакет, такі зарплати, такі умови праці. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина працювала з гідною оплатою своєї праці, мала можливість за рахунок зарплати утримувати родину, мала певні умови безпеки праці на виробництві, то будь ласка, от навчальний заклад вчіться там віддавайте дитину до цього навчального закладу, звідти я заберу дитину до себе на виробництво. Крім того, якщо дитина практичну частину проходить на виробництві, то по завершенню навчання дитина вже знає виробництво, знає технологічний процес, вміє працювати з конкретно цим обладнанням. Дитина вже адаптована до вимог колективу. Дитина вже спілкується зі своїми колегами. В цьому є перс. Ну... Переваги дуальної системи підготовки, дивіться. От ви сказали про те, що роботодавець так власне має сприяти тому, щоб діти студенти майбутні йшли навчатися на певну професію. От наразі з вашою співпрацею з підприємцями нашого регіону і підприємствами, скільки вже ви маєте напрацювань? От хто погодився, чи маєте вже конкретні приклади по нашому регіону? Ви знаєте, ще трошечки зазирну в історію. Почали насправді ми з німцями переймати німецький досвід, коли у нас в області було створено в Кривому Розі міжрегіональний центр підготовки і перепідготовки військовослужбовців, звільнених в запас, дуже потужний професійний навчальний заклад з півторатисячним контингентом на сьогодні учнів. Це створювалося ще тоді, коли совітську групу військ виводили з Німеччини, і за рахунок німецької сторони було оснащено цей заклад. Потім, знову ж таки, Криворізький заклад, про який ви казали на початку, він працює вже давно за дуальною системою координат, як і в місті Кам'янському, колишньому Дніпродзержинську, також у нас є дуже потужний навчальний заклад, у якого. Є елементи дуальної системи. Причому, ви знаєте, ми стикнулись в роботі з проблемою, коли деякий час тому були труднощі в, на демка, металургійному комбінаті. Комбінат заморозив свою роботу, і у нас виникли труднощі, адже практика, яка відбувається на виробництві. Це складова навчального процесу, і а ми виявилося ніде проходить Учням ці Немає де проходити навчальний процес. Ми переорієнтувалися, але це ну, було Ну, це є проблема, ЧП, так? Це, ЧП це була проблема. Тому зараз ми ведемо мову в міністерстві. По-перше, що питання дуальної системи дуальної підготовки можливо проводити з. Об'єднанням роботодавців, тобто, якраз от наші партнери в Федерації об'єднання роботодавців, це для нас партнери, коли за одною професією заклади, які готують за цією професією, співпрацюють з підприємствами декількома, які до себе влаштовують за цією професією. Тоді, якщо в одному підприємства, там, ну, скажімо так. Наразі є немає певні місць. питання з ринком збути збуту в Німеччині, у іншого все добре в Італії з ринком збуту, то ми просто учнів переводимо і забезпечимо навчальний процес. Тому ми зараз ведемо мову про впровадження про, по, про, перш, по -перше, про співпрацю з об'єднаннями роботодавців, по-друге, про впровадження елементів дуальної системи. Бо на сьогодні наші роботодавці ще не готові. Я думаю, що це десь за два роки це зміниться. Але на сьогодні роботодавці ще не всі. Частина роботодавців вже готові і вже це виконують, бо розуміють свою потребу. Бо робітничі кадри це такий самий ресурс, як і фінанси, як і матеріальна база. Тож частина роботодавців вже Сприя. виділяє додаткову до основної стипендію для учнів. Частина закладів, підприємств вже для наших закладів допомагають з матеріально-технічною базою. Наприклад, хочу добрим словом згадати наших партнерів в Зеленодольську, коли біля мільйона гривень виділили на профтехнавчальний заклад і підприємства і Ті фонди, які залучила мерія, які залучив мій колега депутат обласної ради. Ну тобто і посприяли так тому, щоб кадрів, розвивалося, так. і це таких випадків у нас на щастя вже починає ставати все більше. Все більше. І давайте ще повернемося трошки назад. Раніше, 27 вересня, 2016 року, відбулося відкриття міжрегіонального навчально-практичного центру з підготовки монтажників санітарно-технічних систем і устаткування. Маємо фото. Він цей проект був створений в рамках українського швейцарського проекту Державно-приватне партнер. Для поліпшення санітарно-технічної освіти в Україні. От бачимо фотографії, так, зараз виведуть всім. Власне, це був перший проєкт, який спрямований на поліпшення можливості ПТНЗ України запропонувати ринку. Ринково орієнтовну практичну і сучасну освіту у сфері санітарних технологічних технологій через створення моделі державно-приватного партнерства. І, власне, в даний проєкт входили шість ПТНЗ України, і в тому числі у Дніпрі. От власне фото так і це з Дніпра. От що з цим проєктом наразі? Чи він продовжує працювати? І, власне, от який досвід вже мають вони. Хоча вони, мабуть, ще не випустилися. Дякую за питання. У нас є різні програми підготовки. Є первинна е, професійна підготовка, коли дитині без професії надається первинна професія. Це буває на базі 9 класів, коли <кхід>, дається і загальна середня освіта, повна, і професія. Є на базі 11 класів, коли дітям дають лише професію. Є коли іде е, е, підвищення кваліфікації вже працюючих е, дорослих. Тож той заклад, що ви бачили, хочу сказати, що він у нас не єдиний. У нас таких закладів є декілька в області. І по цьому закладу, ну давайте так, тут є технології, яких ще немає у наших забудовників. Наші забудовники ще не використовують ті технології, які вже навчають в цьому навчальному закладі. Ну, більше реторно, так, це українсько-швейцарський проєкт, тому, це, мабуть, це наперед же так? вони хтось. Так, готують ну я так розумі, що фірму я не можу називати, щоб це так, не було рекламою. Не було. Тож цей проєкт діє, користується попитом і у дітей, і у роботодавців. І, до речі, в цьому навчальному закладі декілька центрів: це центр сантехнічних систем, є центр систем утеплення, є центр. Систем гіпсокартонних є центр по оздоблювальним роботам і багато іншого. Багато напрямів. І це, ну скажімо так, це один із кращих навчальних закладів, але це типово для наших навчальних закладів. Давайте от прояснимо, скільки взагалі зараз в регіоні, так і в Дніпрі, зокрема, закладів профтехосвіти. Угу. Тому що так, от минулого року нагадаємо, що говорили про скорочення цих закладів, так, от скільки наразі маємо цікаве питання. Дивіться в цілому, у нас в області біля 280 суб'єктів. Господарської діяльності, які здійснюють свою діяльність в галузі підготовки робітничих кадрів. Але це і товариства сприяння обороні України, в яких наші з вами слухачі мають можливість, ну, наприклад, отримати права на керування автомобілем категорії Б. Це є професійна освіта, це і різні курси, це і е, центри на підприємствах. Але більшість із цих установ чи закладів вони надають додаткову професію, або вони підвищують кваліфікацію. Саме лише державні профтехнавчальні заклади надають первинну професію разом з загальною середньою освітою. Таких закладів у нас з вами 58. П'ять із них діють при установах виконання покарань, тобто це е, тюрми, е, там, де е, особам, що тимчасово обмежені і відбувають покарання, покарання. надається соціальна реабілітація, а е, насправді саме соціальною гарантією держави є нематеріальна допомога разова. А соціальну гарантію держави для молодої людини є надання якісної робітничої професії для того, щоб молода людина мала можливість самореалізуватися в житті, створити родину, одержувати зарплату і бути впевненим в своїй долі на сучасному ринку праці. Тому у нас з вами 5 десятків навчальних закладів професійно-технічної освіти, 12 знаходяться в місті Дніпро. 41 в області в інших містах і аграрних територіях нашої області. Два це технікуми, які мали мають відділення з підготовки робітничих кадрів. Проте, на жаль, один з технікумів в минулому році вимушений був закрити свою філію через законодавчу неврегульованість питання, адже законом заборонено. Мати двох головних розпорядників бюджетних коштів місцевого бюджету. А у нас так, згідно з це сучасних законодавчих норм. Технікуми фінансуються з обласного бюджету. У нас таких технікумів, державних технікумів 17. Плюс э, педучилища, медучилища, училища культури, які, які є комунальною власністю і історично фінансуються з обласного бюджету. Тож 17 закладів державних були передані нам на фінансування з обласного бюджету. Одночасно один з цих технікумів був, ну і зараз є в місті Дніпрі, а його відділення з підготовки робітничих кадрів, тобто ПТУ при цьому технікумі. Також розташовано в місті Дніпрі, фінансується за законодавством з міського бюджету два головних розпорядника коштів одного рівня бюджету місцевого, бо і обласний, і міський бюджет це є бюджети місцевого рівня. Тож, на жаль, нам не вдалося знайти порозуміння з міською владою, і ми вимушені були звертатись до міста, і місто прийняло. Учнів цього закладу на перерозподіл по інших навчальних закладах міста Дніпра. На сьогодні в місті Дніпрі діє 12 профтехучилищ. училищ. Одне з училищ ви щойно бачили. Ще, ну, більшість інших училищ, може, такі або трошки менші. Ну, скажімо, нещодавно, місяць тому, до нас приїжджав прем'єр-міністр України. На один із навчальних закладів, який готує робітничі кадри для південно-машинобудівного заводу. Тож це, і він, до речі, отримав з Кабінету міністрів на цей заклад було виділено кошти на закупівлю надсучасного обладнання. Для того, щоб от розвивати дуальну? Для того, щоб розвивати і дуальну систему, і для того, щоб підвищити значно ну, забезпечити підготовку кадрів відповідно до сучасних вимог роботодавців. Тобто вливання нашу... коштів може бути і з держбюджету, власне так що Кадмін виділив саме на цей навчальний заклад. Ну, звичайно, окремі, ну, на, кошти. наприклад, ті ж багато проєктів, які зараз у нас з вами робляться по загальній середній освіті, по наших школах, які є міською, комунальною або районною, там або влас знаходяться у власності об'єднаних територіальних громад, також виділяються кошти з державного бюджету. Тому це ну, ця система діє. Якщо повертатись до системи профтехосвіти, в профтехосвіті є на сьогодні, як і в школах, також і фінансування з державного бюджету, це так звана освітня субвенція, за рахунок якої оплачується робота вчителів загальноосвітнього циклу, або викла... ну, або в разі профтеху, це викладачі загальноосвітнього циклу. Фізика, математика, мова ну, розуміла, що отримати. Ми на сьогодні ведемо дискусію з кабінетом міністрів про те, що в профтесі є чотири категорії педагогічних працівників: окрім викладачів загальноосвітнього циклу, є ще викладачі спецдисциплін. Є майстри виробничого навчання, є вихователі, соціальні педагоги, тобто, всі ці. Працівники відносяться до педагогічних працівників, і на сьогодні ми порушуємось ну, постійно питання перед нашими колегами в центральних органах виконавчої влади про те, що освітня субвенція повинна бути розподілена на всі ці категорії педагогічних працівників. Тобто, сприяєте цьому. Дивіться, от ми поговорили про те, що є у Дніпрі 12 так професійних. Закладів, які готують власне спеціальності так технічні. А щодо недоборів або переборів студентів, тобто, яке зараз є, ну, є замовлення, яке маємо у цьому році в цьому році, згідно доручення Кабінету міністрів України, регіональне замовлення планується на рівні попереднього року. Бо кабінету міністрів заборонено зменшувати, необґрунтовано зменшувати, занижувати обсяг регіонального замовлення. Ми порушимо на під час робочих нарад перед нашими колегами питання, що шановні наші керівники, коли ви делегували місцевим бюджетам питання утримання навчальних закладів, то вибачте, ми розраховуємо на той фінансовий ресурс, що ми маємо. Тож або треба чітко визначити джерела надходжень і забезпечення фінансування профтех навчальних закладів, або не е, диктуйте, яким чином визначати регіональне замовлення. Тож На яко, яке маємо так по області, по тим 41 зак одному закладу профтехосвіти, які фінансуються з обласного бюджету, регіональне замовлення е, нами визначено в обсязі понад 7 тисяч осіб е, першокурсників. По місту Дніпру маємо проблему, бо фахову експертною комісією, до якої включені і представники об'єднань, репрезентативних об'єднань роботодавців і профспілки, і експерти з різних аналітичних служб і органів, визначена реальна потреба і роботодавців, і готовність закладів в обсязі понад 1800 осіб. Місто Дніпро, зважаючи на наявний фінансовий ресурс, який може виділити міський бюджет, готово фінансувати 1065 осіб. Тож на сьогодні у нас іде дискусія з містом. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки на порозуміння. Щоб Вони добрали ці 800, ну майже так, 800 місць. Ну, звичайно, бо ці кадри, ці діти, які здобудуть професію, будуть працювати на підприємствах міста Дніпра. Будуть сплачувати податки. А якщо взяти, наприклад, податок ПДФО, який ми всі з вами сплачуємо, ті, хто працюють в білій зоні, хто є платником податків. То податок на доходи фізичних осіб 60% цього податку залишається в міському бюджеті, бюджеті. Ну, і так. лише 15% цього податку йдуть в обласний бюджет. І останнє питання, так на яке прошу досить коротко відповісти, але все ж таки, от досвід Польщі та інших країн Європи, от саме в тому, що бюджет що. Ці профтех... заклади так вони мають забезпечуватися і фінансуватися саме місцевими бюджетами, тобто з міськради. От який досвід був у цих країнах? Більшість країн світу йдуть шляхом децентралізації. Це вірний шлях. Децентралізація, ми на цьому акцентуємо увагу. Це не лише території, але це передача владних повноважень громаді. Саме громадянин є. Джерелом влади в нашій країні, зокрема, згідно конституції. Тож в інших країнах є досвід і Чорногорії, і Польщі, коли було передано фінансування профтехучилищ за реформу децентралізації передано бюджетам територій. В Чорногорії не лишилось жодного профтехучилища. Тому що вони не хотіли фінансувати? Розумієте, рівень влади. Не керівників, а саме рівень влади як інституції первинної, тобто територіальної громади, він передбачає ефективне управління закладами дошкільної і середньої освіти, причому не повної загальної середньої освіти, а середньої, початкової і середньої освіти. Тоді це, вони це можуть робити ефективно. Для того, щоб управляти системою підготовки робітничих кадрів, яка Дає дуже віддалені наслідки. Тобто, коли ми з вами, наприклад, як міська рада, вкладаємо кошти в комп'ютерний клас або відкриваємо групу в дитячому садочку, люди це бачать, розуміють, будуємо дитячий майданчик, як ви ми бачите, розуміло, по місту так. багато робиться. Ми це бачимо, ми розуміємо ефективну роботу міської команди. Коли міський бюджет вкладається в профтехучилище, Наслідки для міста е, прийдуть років за 7, за 10, за 12. Так, потрібен час щоб для це, мерії це дуже далеко. Горизонт планування інший. Обласний рівень влади, регіональної влади е, полягає в тому, що регіональна влада е, вже на своєму інституційному рівні оперує питаннями балансування інтересів громад. І потолок планування міс... саме обласної регіональної влади це 10, 12, 15 років. Тому обласна, і це показує регіональна влада, і це показує світовий досвід, ефективно управляє професійною освітою. Міська влада влада об'єднаний рівень об'єднаної територіальної громади. В питаннях підготовки робітничих кадрів може бути партнером, повинна допомагати, повинна брати участь в плануванні, але управління і фінансування повинно бути на регіональному рівні. І от на цьому ставимо крапку так будемо слідкувати, як будуть розвиватися події так з профтехосвітою у нашому регіоні, в нашому місті. Зокрема, говорили сьогодні про професійні технічні заклади разом із заступником директора департаменту освіти і науки Ніпро ОДА Антон Антоном Димуро. Дуже вам вдячні нашим глядачам. Дякуємо за увагу. Це була тема дня. Побачимось.